Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Кожного разу, коли освячуємо воду, то пригадуємо собі про наше хрещення. І найбільше, що у церкві святиться, то завжди вода. Вода, через яку у тайні хрещення, через молитву присутніх, через обряд, який проводить священник, ми усі переживаємо одне й те саме, що разом з Христом ми для гріха вмерли, як каже апостол Павло, то разом із ним і будемо жити, жити на воскресіння. І ось кожного разу, і зокрема це стосується свята Маковія, коли ми святимо воду, нам важливо собі пригадувати, для чого ми були хрещені? Людина повинна пригадувати собі оці обітниці, які вона давала через вуста своїх хресних батьків, обіцяюся служити Христові і вірувати в Нього. Бо саме оце найголовніше має стати пріоритетом всього нашого християнського життя. І якраз дуже яскравим прикладом того життя із Богом є для нас так відомі у нашому народі макавейські мученики разом з їхньою матір'ю Соломією і старцем Єлизаром. Дуже важливо, щоб ми час від часу, чи принаймні цього свята, яке так по-особливому вшановується в нашому народі, бо у цей день, хоча він і не є святковий, але якраз відзначаємо таким особливим чином через посвячення води, щоб ми собі перечитали 7 главу особливо книги 2 Макавею. Бо ця глава якраз і розповідає сутність сьогоднішнього святкування. Стійкість у вірі 7 братів, які, незважаючи на те, що ще були дуже молодими і нічого ще, можна сказати, у своєму житті не бачили, вони розуміли, що найголовніше – це лишитися із Богом. Не поклонятися ідолам. Особливим є той діалог, котрий описує, це 7 глава 2 книги Макавеїв, діалог між Соломією і наймолодшим сином. Бо тоді, коли вже повбивали інших синів, і це спеціально наочно – у інших братів, щоб наводити на них страх, щоб вони все ж таки зрадили свою віру, то коли приходить черга до молодшого, то тут старається уже цей сирійський цар Етіох Епіфан IV, він старається уже різними способами намовити також матір, щоб вона була милостива до свого сина і щоб його намовила поклонитися ідолам. Через довгий час розмов мама пообіцяла цареві, що поговорить із своїм сином. Але поговорила якраз в протилежному напрямку. На своїй рідній мові, яку цар Етіох Епіфан ясно, що не розумів, вона сказала: «Не згуби пам'ять, будь гідним своїх братів. Іди до кінця». І на очах у матері вбили останнього, наймолодшого сина. Пізніше мученицьку смерть прийняла і сама Соломія, також старець Єлизар, котрий не хотів перед усім народом скуштувати забороненого нечистого м'яса. Навіть коли йому казали, що слухай, тобі поставлять м'ясо, яке є дозволеним, але ти зроби вигляд, що їж заборонене. Тобто ти сам не згрішиш, але покажи усім, усьому народові, що нібито ти їж оте нечисте м'ясо. Але мудрий старець добре розумів, що який він приклад подасть усім іншим. Навіть якщо особисто і не згрішить, не буде тут предмету гріха, який приклад дасть всім іншим. Про що ця історія, дорогі брати і сестри? Я думаю, що вона нам пригадує, що майже кожен час
на жаль, має своїх тиранів, бо Етіох Епіфан IV – це якраз той цар, котрий у другому столітті до народження Ісуса Христа якраз визначається як безщадний, кровожерлий, котрий згідний на все лише, щоб була його воля. Кожен історичний час він також, хвала Господу, позначений гідними матерями і гідними синами, дочками свого народу. Кожен історичний час, хвала Господу, має бути позначений також старшим поколінням, котре вміє передавати праведні цінності. Старшим поколінням, котре не дивиться, що я лише маю не згрішити, мені треба молитися за мою родину, але маю ці цінності правильні передавати, бо тоді вони мають майбутнє. І так, як старець Єлизар навіть ціною свого життя не дати згіршення молодшим поколінням. Ось, дорогі брати і сестри, я би сказав, що перечитуючи цю історію гідних ізраїльтян зі Старого Заповіту, ми можемо собі брати приклад, як має виглядати, як мають виглядати громадяни гідного народу, котрий сповідує не просто національні цінності, але сповідує, як найважливіше, це єдність свою із Христом, то, що ми прийняли у хрещенні. То, що ми сьогодні, приносячи воду на освячення, маємо собі пригадувати, що через ту воду Христос переміг для мене смерть, і тому разом із ним маю жити уже життям вічним, так як свята Соломія, говорячи до свого наймолодшого сина, казала, що той, котрий сотворив життя, він хіба не вдихне у твої уста знову духа життя? Вона так підтримувала свого сина, кажучи йому, що іди до кінця, бо той, хто сотворив усе навколо, вона так його запрошувала, подивися навколо. Якщо той, хто все сотворив, він тобі не дасть знову життя. Із цього другого століття до Ісуса Христа в ізраїльському народі розпочинається, зароджується віра у воскресіння, що і смертю людина не переходить у небуття. Ми, як християни, як вірні уже нового заповіту, маємо певність у воскресінні мертвих, тому що Христос воскрес. І важливо, щоб цією вірою, цим упованням ми жили, тим самим стаючи гідними синами, дочками свого народу. За прикладом макавейських мучеників Соломії, старці Єлизара. Тож запрошую вас, дорогі брати і сестри, в цьому намірі сьогодні молитися, дякуючи, що наш народ має таких синів і дочок, має таких матерів. Молимося за те, щоб ми не були обділені завжди у нашому народі такими гідними представниками, громадянами, синами і дочками також Царства Божого. Молимося за наші старші покоління, щоб у родині вміли передаватися гідні, добрі цінності християнської віри. Слава Ісусу Христу!